Пускаючи до свого будинку орендарів, будьте обачними. На Вінниччині поліція затримала зловмисника, який переховувався від правоохоронців після того, як вбив пенсіонера, у якого винаймав житло. На підґрунті конфлікту через гроші зловмисник дерев'яною палицею завдав смертельних травм літньому чоловіку, а потім відлупцював і співмешканку, яка стала свідком вбивства. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті. Будинок шкереберть, розкидані речі, поламані меблі та криваві сліди вбивства. Напередодні тут знайшли понівечене тіло 80-річного власника будинку. Літнього господаря з ознаками насильницької смерті під купою старого мотлуху знайшли правоохоронці. Після того, як про зникло чоловіка, повідомила його сусідка. Під час огляду тіла потерпілого на ньому було виявлено численні тілесні ушкодження на тулубі та на голові. Також оглядом помешкання було виявлено порушення обстановки, а також знаряддя злочину, ймовірне, дерев'яна палиця зламана на кілька частин. У будинку старенький вінничанин жив не сам. Він здавав житло двом мешканцям. Підозра впала саме на чоловіка, який винаймав його будинку кімнату. Напередодні між ними виник конфлікт через гроші, які орендар вимагав у літнього чоловіка, будучи на підпитку. Не отримавши бажаного, зловмисник схопив дерев'яну палицю та жорстоко розправився з дідусем, завдавши йому смертельних ударів. А він попитий, крові весь. Я кажу: Володимир Захарович, не думайте, що здавати. Раз, легенько. Щоб шукав гроші швидше, так? А вона стоїть, яка, дивись. Свідком вбивства стала співмешканка зловмисника. Після того, як чоловік розібрався з дідусем, накинувся на жінку, завдав їй тяжких травм та кинувся тікати. Це сожитель мій. Сожитель? Да. А що сталося? Ну що, побив діда мене. За що побив? За що побив? За те, що ти діда заступила за 82 роки діда. А що з дідушкою? Дідушка умер. Правоохоронцям вдалося знайти зловмисника. Він переховувався у сусідньому будинку. У скоєному зізнався. Підозрюваний затриманий в процесуальному порядку. На даний час готується повідомлення йому про підозру та клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Як виявилося, вбивця вже добре знайомий з правосуддям, адже був раніше судимий за скоєння майнових злочинів. Втім, тепер на нього чекає суворіше покарання. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».